події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Розведення військ, вибори на Донбасі. Що нового повідомив президент Зеленський на конференції з безпеки в Мюнхені? Кругова оборона. Підприємці з харківського ринку Барабашово обклалися шинами і протитанковими їжаками. Кому даватимуть бій? Авіація для багатих. Через які пропозиції уряду пасажирські перельоти можуть істотно подорожчати вже найближчим часом? Український день у Мюнхені. Про що говорив президент Зеленський на конференції з питань безпеки? І чи віддасть Іран чорні скриньки збитого літака МАУ? Усі подробиці другого дня Мюнхенської конференції з питань безпеки у сюжеті Тетяни Логунової. Дискусія щодо України – дебют Володимира Зеленського на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Президент вітається і одразу просить світ не забувати про Україну. Мова про цьогорічний традиційний звіт Munich Security Report. Стосовно нього у нас, чесно, я людина відверта, тому скажу правду, у нас дуже змішані емоції. З одного боку, мене і 65 мільйонів українців на планеті бентежить той факт, що там лише 8 згадок про Україну. І це, на жаль, найнижчий показник від початку війни та анексії Криму. В зв'язку з цим у мене, як у президента України, яка шостий рік поспіль захищає свій суверенітет і територіальну цілісність, виникає справедливе, на мій погляд, запитання. А чи не зарано усі почали заспокоюватись? Це, скажу відверто, небезпечна тенденція. Далі про місцеві вибори на всій території України, включно з Ордло, які можуть відбутися тільки за умови контролю над кордоном. І про нову ініціативу щодо розведення сил. У лінія розмежування розбивається на сектори. Здійснюється поступове розведення сил і засобів. Перехід від одного сектора до наступного можливий лише після того, як СММ, ОБСЄ верифікує, що у секторі відсутні будь-які незаконні збройні формування, озброєні війська та військова техніка. Після виступу на український ланч цей захід у Мюнхені вже традиційно організовує бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук. Дуже приємно бачити у цій залі не тільки багато гостей, але й друзів з багатьох країн і політичних таборів. Це показує, яка сильна підтримка України на Заході. Вона сильніша за політичні і партійні конфлікти, і це дуже важливо. Серед гостей – європейські та американські політики, визнані експерти з питань безпеки і лідери думок. Ми в Європейському Союзі часто кажемо, що ми створили континент миру і що ми не ведемо більше ніяких війн. І дуже важливо, що ви, українці, нагадуєте нам, а ми собі, що це не так. Війна іде, і ми повинні зробити усе, щоб її зупинити. Що стосується внутрішньої політики України, все виглядає досить непогано. Я думаю, що президент Зеленський хоче стати реформатором. У системі з'являються нові і молоді обличчя. Щодо міжнародного аспекту, я бачу в майбутньому проблеми. Маю на увазі послаблення підтримки з боку Франції і Німеччини. Та й американська адміністрація зараз дуже розділена. Працюють у Мюнхені і українські опозиціонери. Наталія Королевська обговорювала шляхи досягнення миру з жінками-політичними лідерами. Я сегодня, выступая перед женщинами-политическими лидерами, говорила о том, что сделали мы, как женщины в парламенте, и представляя межфракционное объединение «Женщины, мир, безопасность» украинского парламента, и что мы сделали как политическая команда «Оппозиционная платформа за жизнь». У нас 20 законопроектов, четко прописанных, как реализовать, как сегодня приблизить мир в Україну, як захистити сьогодні людей, які залишились на неконтролюваній території. Низку зустрічей у Мюнхені провів і головний дипломат України Вадим Пристайко. Зокрема, з міністрами закордонних справ тих країн, громадяни яких загинули у збитому іранськими військовими українському літаку. Піднімали питання компенсації і розшифровки чорних скриньок. Яка буде сума домовлена між Україною і Іраном, така сама сума буде виплачена всім, включаючи громадян Ірану. Це те, що ми хотіли. Перша домовленість важлива. Друга домовленість, що не буде відбуватись відкриття і зчитування чорних ящик без України. Де фізично буде зроблено там, де є достатні
ці технічні спроможності для того, щоб забезпечити неушкоджене зчитування всієї інформації. Найімовірніше, це буде Франція. А от анонсована зустріч нормандської четвірки на рівні міністрів закордонних справ у Мюнхені так і не відбулася. Щоправда, головні дипломати Німеччини Гайко Мас та України Вадим Пристайко заявили, що на конференції йшлося про підготовку наступного саміту лідерів нормандського квартету. Найімовірніше, він відбудеться у квітні у Берліні. Тетяна Луганович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Мюнхенська конференція з питань безпеки може стати майданчиком для пошуку шляху до миру в Україні. В цьому впевнений співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Політик вважає, що для цього потрібна ще й політична воля нинішньої влади. Це дуже важливе событие. І подобні конференції, вони є неким таким каталізатором для мирних процесів. Це в багатьох конференціях так і було. И мы рассчитываем, что будет дан позитивный сигнал для урегулирования конфликта на востоке страны, в том числе на этой конференции. Но самое главное, конечно, это зависит от политической воли руководства страны и тех политических сил, которые сегодня представлены в парламент. Они должны проявить, мы-то за, мы будем это делать, надо, чтобы нас поддержали другие. Нормандська зустріч під знаком питання. Попередньо анонсовані на квітень переговори у форматі Україна, Росія, Німеччина, Франція щодо ситуації на Донбасі можуть не відбутися. В опозиції вважають, що влада не виконала досягнутих раніше домовленостей, закріплених під час останньої зустрічі лідерів четвірки. Нет неопределенности, то есть отсутствует определенность в том, что будет завтра. Ведь если на то пошло, я вам хочу сказать, что в рабочих группах, трехсторонние контактные группы, за эти годы не разработаны ни модальности нового закона о выборах, несмотря на то, что Украина присоединилась к формуле Штайнмайера, ни вопросы дальнейшего, в том числе и утверждения особого статуса, как это сказано в документе, о котором мы сейчас говорим, в Конституции, ни вопросы, связанные с амнистией. И все это порождает вот эту неопределенность, а трактуется она как нежелание установить мир. Есть уже официальная позиция МИДа России, которая опубликована буквально на днях. А где же? 2 месяца прошло. Ни один из пунктов коммюнике в Париже, принятых решений главами государств, не реализованы. Более того, не видно даже направленности такой реализации. Нова ідеологія та власне телебачення. «Слуга народу» змінили статути, переглянули політичну філософію діяльності партії. Низку рішень ухвалили під час сьогоднішнього з'їзду, яких саме знає Даніл Снісар. Другий поверх наш. Скоро наша буде вся країна. Для своєї партійної діяльності «Слуги народу» довгостроково винайняли у комплексі «Парковий» цілий поверх. Там облаштують штаб. Змінюють у провладні політсилі ідеологічні принципи. Замість радикального лібертаріанства сповідуватимуть український центризм. Ми будуємо країну, в якій панує мир. Ми говоримо в першу чергу про повернення територій та людей в незалежну Україну. Але в широкому сенсі ми говоримо про громадянський мир та суспільну злагоду. Про подолання розколів – Захід-Схід, наші-не наші, російськомовні, україноязичні. Про подолання розколу на ватників та вишиватників. Про повернення миру говорив Василь Савін. Чоловіка звільнили під час обміну полоненими наприкінці грудня. 5 років його тримали в Макіївській колонії. Виступив із зверненням до делегатів взяти на облік партійні осередки, створені у місцях незаконного утримання наших громадян на непідконтрольній території. И сегодня, несмотря ни на какие прибоны российских спецслужб, донецких коллаборантов, мы все-таки получаем сведения из донецкого следственного изолятора и из Макеевской колонии, что партийные организации работают. Мы вернемся в наш Донецк легитимно, может быть, даже этой осенью
з виборами. Після низки кадрових змін у складі політради партії «Слуги» оголосили про участь у місцевих виборах 25 жовтня. Обіцяють відкрити конкурс на посади у регіонах. Також у партії готують запуск власного інтернет-телебачення. Тестово запуститься у березні місяці. У нас буде така імпровізована студія в кулуарах Верховної Ради і тут, а також будуть виїзди в регіони. Ми думаємо над ведучими. До речі, деякі наші народні депутати в минулому були журналістами, тому вони можуть також підключатися. Що ж до роботи парламентської монобільшості, увімкнений турборежим змінювати не планують. Крім того, у керівництві партії не бачать підстав для розпуску парламенту. Вірогідність цього, кажуть, не більше 15%. Даніл Снісар, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Велике будівництво. 1 березня стартує всеукраїнська урядова програма під такою назвою. Протягом року чиновники обіцяють, за їхніми словами, зшити країну. Але подекуди у регіонах скептично ставляться до таких планів. Чому? Дивіться далі. Більше 100 тисяч об'єктів по всій країні. Реконструкція чи будівництво шкіл, дитсадків, стадіонів. Водночас відновлення доріг на програму «Велике будівництво» уряд обіцяє більше 100 мільярдів гривень. Цього тижня керівники областей подали до Кабміну пропозиції, які саме магістралі будувати та які об'єкти. Щоб важливо, щоб дороги вели до, в тому числі, соціально важливих об'єктів, до опорних шкіл, до лікарень інтенсивного лікування, фактично, щоб вони з'єднували пріоритетні об'єкти для розвитку. Це діти Великоплосківської громади на Одещині. А це шкільний автобус, який звозить їх із сіл на заняття. І сьогодні він знову зламався. А все через стан дороги, що з'єднує Великоплоське з райцентром. Шлях у 25 кілометрів, суцільні ями. Возити дітей такою трасою небезпечно. Особливо, коли везем на соревнування, там перекашується сильний автобус. Великий ризик возити дітей. А возити треба. Втім, до програми «Велике будівництво» ця дорога не потрапила. Таких прикладів дуже багато, кажуть в Одеській облраді. Все через те, що, готуючи перелік об'єктів, обладміністрація проігнорувала думку місцевих депутатів. Саме тому Великоплоське залишається ізольованим від країни, а його жителі навіть за продуктами вимушені їздити до Придністров'я, адже село межує з Молдовою. Люди вчаться в Тирасполі, отримують медицинське обслуживание в Тирасполе, получают работу в Тирасполе, и, соответственно, это и становится второй родиной. Они даже тираспольское телевидение смотрят. Это говорит о том, что люди, которые выбирают части великого будівництва, просто плохо знают проблемы района. Они просто не слышат людей. Администрация работает почему-то та, которая прийшла з командою ЗЕ абсолютно віддільно від депутатів. Вона не координує і достраює ті об'єкти, які вона вважає потрібним, мабуть, по якимось бізнес-інтересам. До того ж, депутати сумніваються, що навіть заплановані роботи будуть виконані. Пояснюють, в облдержадміністрації немає злагодженої команди, відсутні професіонали, які зможуть проконтролювати будівництво. А крім того, одеських можновладців регулярно викривають у корупції. Ну, яке, хлопці, велике будівництво? Ну, о чому ви говорите? Ви вначалі хоча б сформируєте команду компетентних професіональних руководителів. У нових «Слуг народу» команди нету. Хто буде це реалізовувати? Ви вначале навчитесь осваювати, використовувати по назначенню ті гроші, які вам предусмотрені, контролювати, щоб їх не розхищали по дорозі, щоб роботи реалізовувались, а потім вже розказуйте про нове строїство. У Великоплоському сподіваються, влада зверне увагу на проблемну дорогу. Є звернення автоперевізників, що припинять сполучення перевозки Одеса-Великоплоська в зв'язку з тим, що дорога не проїзна. Програма «Велике будівництво» в Україні стартує 1 березня. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Сьогодні в Україні вшановували учасників бойових дій на території інших держав. Саме цього дня, 31 рік тому, останні підрозділи радянських військ залишили територію Афганістану. За офіційними даними, під час тієї війни загинули більше 3 тисяч українців. Про спогади ветеранів розкаже Світлана Шакера. Щороку 15 лютого лозівчани збираються біля стели загиблим в Афганістані. Всі вони земляки, товариші по службі. Усі 18-річними призивалися на строкову службу до прикордонних військ, а далі – Афганістан. І через 3 десятиліття вони вітають одне одного «бача шураві», що означає «браття», та діляться спогадами. І під обстріл попадали, всяке було. Коли зупиняється колона і сильно прижимає вогнем, приходиться відбиватися. Ось це найскладніше, коли зупиняється і йде такий обстріл,
когда головы не поднимешь. Основное спасение было это вертолеты, которые все время курсировали и охраняли. Дехто й досі не може забути афганські піски, у яких шукали міни, йдучи поперед колони. Всі страдали. І люди, і собаки. Ну, поляки, ну, забувався пилью. Как она будет искать? Ну, поначалу ищет, а потом уже все и жарко, и забывается. Ну, с пылью. Потом уже как? Сам щупом ищешь. Замість собаки. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. До пам'ятної стели колишні воїни принесли квіти. Сьогоднішній день ми вшановуємо все тих, хто не повернувся із тих боїв. І дякуємо всім тим, хто разом із нами продовжує укріплювати нашу державу. Біля 12,5 тисяч харків'ян пройшли через Афганістан. Ну і, звичайно, втрати, які понесла Україна, вони непомірні. На жаль, і сьогодні проходять бойові дії. І ми повинні зробити все для того, щоб мир став на нашій країні. Для того повинні об'єднуватися, для того ми усі разом. І тут, і сьогодні, і завжди у повсякденному житті. Минулого року лозівські родини воїнів-афганців отримали ключі від нових квартир. Сьогодні державними нагородами вшанували 19 ветеранів з усієї України. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. У Харкові підприємці почали обороняти торговельний центр Барабашово від будівельної техніки. Розклали діжки з дровами, шини та навіть протитанкові їжаки. Більше 3 тисяч торгових точок хочуть зрівняти з землею, аби прокласти автошлях. Своїх обіцянок надати підприємцям інші місця влада Харкова не дотримала. Що робити працівникам, з'ясовували наші кореспонденти. Едуард Савченко показує, де територію торговельного центру міська влада надумала прокласти нову дорогу. Тут якраз за вашою спиною вот эти магазини підлежать сносу. І далі дорога прямиком через цю площадочку проходить. І вместо того, щоб акуратненько обогнути ринок з використанням имеющегося свободного пространства, умисленно дорога спроектирована так, щоб максимально велике кількість торгових об'єктів попало під снос. Щоб прокласти дорогу, завширшки більше як 30 метрів, комунальники мають знести майже 3 тисячі торговельних об'єктів. А це магазини, у яких вже понад 2 десятиліття харків'яни працюють династіями. Діти, родителі, вже і внуки продовжують якийсь цей малий сімейний бізнес. І це більше, ніж ринок. Це для багатьох сотень харківчан і іностранців це вже образ життя, це життя. Обіцянку надати підприємцям нові місця міська влада не дотримала. Городской совет обещал перед тем, как начать строительство, перед тем, как сносить торговые объекты, предоставить новые павильоны, с намного лучшими условиями, с нормальной коммуникацией. Но, к сожалению, мы видим, что они не исполняют своих обещаний. Натомість по торговельному центру розвісили анонімні повідомлення-приписи про те, щоб підприємці забиралися з магазинів. За інформацією підприємців, харківський міський голова Геннадій Кернес дав наказ про знос торговельного центру. Тож підприємці організували на в'їздах нічні чергування. Мы будем биться, бороться до последнего. Нам деваться некуда. Мы предприниматели, которые 20 лет вкладывали труд в этот торговый объект, торговый центр. И просто так оттуда сдаваться, куда-то уходить, мы не собираемся с тех соображений, что нам некуда просто идти. Про можливі сутички підприємці повідомили очільника обласної поліції. Здесь будет бойня. В случае вторжения на территорию ТЦБ и разрушения имущества частных предпринимателей, также воровства попутного, в момент, когда все это будет происходить, предприниматель будет обороняться всеми доступными способами. Он заверил нас, что будут максимум условий созданы для того, чтобы не допустить кровавой бойни. Підприємці обіцяють безстрокову акцію. Вже налагодили канал сповіщення і розробили графік чергувань. Цієї ночі охороняти в'їзди до торговельного центру вийдуть сотні людей. Кажуть, рейдерські нападки на торговельний центр активізувалися після заяв його власника Олександра Фельдмана про наміри балотуватися на посаду харківського міського голови. Віктор Ткачук, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Перельоти для заможних через ініціативи Мінінфраструктури авіаквитки можуть суттєво подорожчати. Урядовці готують збільшення вартості навігаційного обслуговування повітряних суден на підльотах до аеропортів майже на 100%. Подробиці далі.
Про наміри змінити ставку за послуги з аеронавігаційного обслуговування «Украерорух» та Мінінфраструктури заявили у січні. Тоді проект наказу опублікували для громадського обговорення. Зокрема, пропонують підвищення вартості за послуги з користування радіозв'язком та обладнанням, яке його забезпечує, для повітряних суден на підході та в районі аеродромів. Таке підвищення в районі аеропорту Борисполь буде складати десь близько 100%. Ми не розуміємо, які економічні підстави для такого підвищення. Не розуміємо, чому саме зараз. Нам не було надано жодних розрахунків. Новий тариф – 400 євро проти 210. Не підтримав міністерські нововведення ряд авіакомпаній. Серед них – «Роза вітрів», «Скайап», «Мау», «Азур Ейр». Суму називають необґрунтованою та однією з найвищих у Європі. Наприклад, в Іспанії та Туреччині вона становить близько 50 євро. Та суттєва доля в собівартості, і авіаперевозчики будуть винуждені, вероятно, відражати це в собівартості своїх услуг. Україна є членом Євроконтролю. Это международная организация, которая обеспечивает аэронавигационное обслуживание. Есть определенные правила, принципы. Могу точно сказать, что та инициатива, которую сейчас продвигает Министерство инфраструктуры, абсолютно не соответствует тем правилам и обязательствам Украины, которые она взяла на себя перед Евроконтролем. У міністерстві ж збільшення ставки аргументують необхідністю переходу України на європейську модель щорічного перегляду та актуалізації ставок, які залежать від інтенсивності повітряного руху та розміру курсу євро. Через збільшення витрат авіаперевізники прогнозують падіння пасажиропотоку. Та зазначають, що міністерство не врахувало позицію ані аеропортів, ані авіакомпаній при затвердженні нової ставки. Засуджують компанії і наміри відомства спрямувати кошти, які передбачені на розвиток інфраструктури літовища у Борисполі, до державного бюджету. Свої вимоги спільно з аеропортом виклали у зверненні до Мінінфраструктури. Олег Єрмаков, Сергій Гнатюк, подробиці, телеканал «Інтер». Львівські обласні депутати закрили дитячий психоневрологічний диспансер. Без роботи залишилися більше сотні працівників. Не тепер лікуватимуть дітей з психічними вадами. І що робити медпрацівникам, з'ясовувала Христина Гашенко. Львівський обласний дитячий психоневрологічний диспансер. Тут працює більше сотні людей, із них 82 медики. На обліку в закладі 12 тисяч дітей. 41-го лікують стаціонарно, серед них син Наталії. Хлопчика із порушенням розумового розвитку тут лікують кілька років. Дивляться, харчують добре, все, відношення файне. Все, дуже файно ставляться для дітей. За закриття медзакладу із 84 депутатів Львівщини проголосувало 46. В обласній раді пояснюють, психоневрологічний диспансер дорого утримувати, та лікувати дітей в окремому закладі від лікарні – це не по-європейськи. Величезні видатки на утримання і майже мізер на саме лікування і на харчування. У нас є розрахунки. Розрахунки, які показують те, що в умовах, по-перше, реформи, а по-друге, в умовах, скільки виділяється власне на медикаменти і на догляд, саме утримання з'їдало майже 90% коштів, котрі виділялися по формулі на утримання диспансеру. Працівники дитячого обласного психоневрологічного диспансеру не знають, чи працевлаштують їх в інші медзаклади. Сподіваюсь на краще, що нас всіх влаштують, ну кого можна влаштувати. Ну тобто, що люди не залишаться без роботи. Працівників переведуть в інший львівський медзаклад, запевнила керівниця психоневрологічного диспансеру. Втім, прокоментувати офіційно закриття лікувальної установи Лідія Шилич відмовилася. Хворих дітей із обласного психоневрологічного диспансеру планують лікувати у Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі. Сюди ж переведуть і медперсонал. В Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі уже є відділення лікування та реабілітації дітей з ураженням нервової системи та психіки. І медпрацівники там теж є. Втім, запевняють, кількість хворих зросте, тож і медперсонал мають збільшити. Практично весь медичний персонал буде переведений до нас або запропоновані місця в інших установах. Зокрема, в нас є психіатрична лікарня, де є дитяче відділення психіатрії, в нас є інші обласні дитячі установи. Наступного тижня працівники Львівського обласного дитячого психоневрологічного диспансеру отримають офіційне попередження про звільнення. І через 2 місяці медзаклад закриють. Будівлю з чималою територією продадуть на аукціоні. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер Львів». Сьогодні міжнародний день онкохворих дітей. У Києві провели IT-майстер-клас для малечі, яка поборола рак. Про мету заходу розкаже Ксенія Барвіненко.
Валентин – один із наймолодших учасників майстер-класу. Хлопчик обожнює комп'ютерні ігри та навіть сам створив кілька простих програм. З першого погляду ніхто й не здогадається, що він поборов рак. Утім, такі спогади важко забути. У мене було два діагнози. Спочатку я болів лейкозом, лічився в Україні, потім мене виявили МДС і мене відправили лічитися в Італію на 8 місяців. Це було в 2017-му, мені зробили пересадку. Із друзів італійських у мене ніхто не залишився, тому що мій друг, йому було 18 років, у нього був серйозний діагноз. Він, к сожалению, умер, не дождавшись донора. А второй переїхав в Германію лечитися. У кожної дитини, яка прийшла на цей майстер-клас, своя історія. Я болів раком крові, третя стадія. Однокласники все знали. Вони мені ці листівки відсилали. Я болів, коли мені ще було 3 роки. Тобто я практично нічого не пам'ятаю. Люди, які переболіли цим недавно, їм це намного складніше. Вони це переносять тяжеліше. Ну і це страшно. Але наслідки захворювання не дають про нього забути повністю. Коли друзями стають сусіди по палаті, важко знайти нових у школі. Із-за того, що мені вливали дуже багато хімії, я прибрав вес. І тепер вместо звичайних 30 я вішу намного більше. В школі к цьому відноситься точно вже не нейтрально. Саме для того, аби діти навчилися спілкуватися з однолітками та знаходити друзів, фонд «Таблеточки» проводить такі майстер-класи. Ми створили програми, які прорабатывают их коммуникационные навыки. В частности, у нас есть 2 коммуникационных клуба для детей более младшего возраста и более старшего. И мы открыли еще театральную студию для детей, где работаем в том числе и на раскрытии их эмоций. Головне, кажуть у фонді, це пам'ятати, що хворим дітям потрібна не лише медична допомога, а й моральна підтримка та друзі. Ксенія Барвіненко, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». У Києві зібралися клінічні хірурги з усієї країни. Щорічна конференція «Шалімовські дні» присвячена вшануванню академіка Олександра Шалімова. Його називають засновником хірургічної школи України. Про що говорили, знає Олена Логінова. Національний інститут хірургії та трансплантології імені Олександра Шалімова. В залі хірурги з усієї країни. Обговорюють проблеми та перспективи сучасної медицини. Цього року особливий акцент на онкологічних захворюваннях – кишківника, печінки, підшлункової залози. Адже за статистикою від раку в Україні щороку помирає близько 65 тисяч людей. Нині під час хірургічних втручань активно використовують новітні технології. Інститут Шалімова – не виняток. Тут виконують операції без скальпеля. Зараз оперують роботи-хірурги, зараз оперують лапароскопічна хірургія, та, яка раніше взагалі не вважалась можливим виконувати операції. Усе цей обсяг лапароскопічної хірургії органів чревної порожнини, органів грудної порожнини виконується в нашому закладі. Я сподіваюся, що ближчим часом ми ще знайдемо можливість придбати лінійний прискорюючий, який завершить повністю замкнутий цикл лікування онкохворих в нашому закладі. Зараз серед причин смерті на першому місці серцево-судинна патологія, від якої помирає більше 60% населення планети. На другому – онкологічні захворювання, каже президент Національної академії медичних наук України Віталій Цимбалюк. Зазначає, завдання академії – розвиток нових методів лікування. Колись раніше навіть не можна було уявити, що, скажімо, через судину і стегна можна зайти в будь-яку ділянку серця, мозку, якісь інших, і робити так звані операції без скальпеля. Взагалі, от навіть з цими військовими подіями, хтось міг би колись уявити, що прямі ушкодження серця, осколкові, на полі бою, і хтось залишається живий. Так от, академія врятувала 10 бійців з ушкодженнями серця. Обговорювали і проблеми пересадки органів, адже в Україні запроваджують комплексну систему трансплантації. Верховна Рада вже ухвалила відповідний закон. Представники міністерства запевняють, тепер ця система стане чіткою і зрозумілою. З'являється можливість отримати медичну допомогу, яка до сьогодні надавалась лише за кордоном. Держава втрачала кошти, адже Україна платила втричі
5 разів більше за кордон, ніж це можливо зробити в Україні. І за останні місяці затверджено тарифи, розширено перелік закладів, в яких можна зробити трансплантацію. В інституті Шалімова запевняють, професійні хірурги в Україні є. А от із фінансуванням галузі – проблема. У нас талановиті фахові люди, які виконують операції і лікують людей за зразками кращих мирових стандартів. Я сподіваюся, якщо буде політична воля, якщо буде фінансове забезпечення, то ми будемо виглядати не дуже гірше, чим наші європейські партнери. До сторіччя академіка Олександра Шалімова в інституті презентували книгу зі спогадами його учнів, фахівців та пацієнтів. Олена Логінова, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.